Допомога від світу. У Кам'янському завершують реконструкцію початкової школи 11-го ліцею. Там буде 3 повністю оновлені корпуси. Також кабінети логопеда і психолога. Комп'ютерний, ігровий класи, їдальня та спортивна зала. А ще прикрасять територію закладу зеленими саджанцями. Торіч у жовтні вже відкрили перший корпус. У лютому планують другий. А оновлення третього завершити на початку квітня. Капремонт ліцею фінансують коштом Європейського інвестиційного банку. За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи 11-го ліцею, для того, щоб вся навчальна школа нашого 11-го ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.